Ну, власне, почули потужну промову президента Зеленського у Давосі. І давайте ми це обговоримо з Ярославою Джонсон, це співзасновниця Українського дому, президентка та головна виконавча директорка інвестиційного фонду Western Nice Enterprise Fund. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Дивіться, президент Зеленський виступив дійсно з потужною промовою для політиків, для представників великого бізнесу, для інвесторів. На вашу думку, чи почув його великий бізнес, який був присутній на форумі в Давосі, чи зацікавився він приходом в Україну, чи прийде він в Україну? Знаєте, бізнес все зацікавлений. Зацікавлений новими ринками. До війни американські і європейські бізнеси були на Україні. Вони деякі з них виїхали під час війни, але вони точно хочуть повернутися. І всі дивляться на можливості, які можуть зараз початися, а потім розуміють, що після перемоги ще більше можливостей буде. І це дуже важне. Це зрозуміти, що це Давос дає нам можливість, Україні дає можливість з тими людьми нав'язати контакт на ново і знову почати працювати. Дозвольте поцікавитися, з якою метою український дім перебуває в Давосі? Знаєте, мета дуже проста. Останні місяці зацікавлення Україною зникло з преси західної. Спеціально після 7 жовтня, коли атак був на Ізраїль. І тому ми хочемо далі заохотити Америку, в першу чергу, яка є великим спонсором України була дотепер. І Євросоюз, який також спонсорував поміч Україні військову і економічну, щоб ті дві організації, два уряди відразу відгукнули і дали ту поміч, яку зараз потрібна Україні. І ще хотів запитати, якщо ви говорите, що дійсно Україна зникає зі шпальт всесвітніх медіа після того, як розгорівся черговий конфлікт на Близькому Сході, і треба повертати її у цю повістку, чи чутно зараз Україну в Давосі не лише зі сцени, чи обговорюють українське питання кулуарно між собою політики, представники бізнесу, що чуєте ви? Всюди обговорюють, знаєте, наш дім має маса народів, людей приходять до нас, у нас черги довгі на кожній панелі. Люди зацікавлені тими темами, які ми порушуємо. Сьогодні ми говорили про російські активи, вчора ми говорили про воєнні всякі дії, про Міністерство трансформації цифрової. Ми це всякі теми, які цікавлять Україну і інвесторів. Тому тут Україна має велику користь з цієї події. А що найбільше цікавить цих самих інвесторів? Як інвестувати гроші, як не прогоріти, як їхні гроші, які вони інвестують, будуть застраховані? Так. Знаєте, ці всі теми є цікаві інвесторів. Деякі великі інвестори можуть не боятися того військового воєнного ризика або економічного ризика. І знають, що вони, як прийдуть на Україну, ще сам свої гроші зароблять. А деякі менші мусять мати якесь страхування. І зараз ми будемо мати одну тему, ми здається, взавтра, на тему ризик, як захистити інвестора фінансово в якийсь спосіб. Як це... Тут немає одної страхової компанії, яка напише таку полісу на всі компанії, для всіх інвесторів на Україні. Але добре було б знати, що є якийсь метод, який люди зроблять і зможуть застосовувати до відповідних регіонів, до відповідних компаній. Пані Ярослава, а що говорять, власне, інвестори, політики, можливо, кулуарно, про те, щоб заморожені російські активи віддати Україні? Це, в принципі, прецедент, якого раніше в світі не було. Чи погоджуються вони з цим? Чи може, власне, форум в Давосі стати якимось прискорювачем цього? Знаєте, прецедент тільки одний був. Це є в Іраку, з Іраку, як війна скінчилася... Кувейт, Ірак атакував Кувейт, тоді уряди лише рішили ті гроші заморозити, які були за кордоном, і дати тим людям, які постраждали в Кувейті. Це найближчий, історично найближчий такий приклад. Так, є всякі прецеденти, не прецеденти чітко, але юридичні прецеденти, які можна використати. І міжнародне право дає можливість, щоб такі ситуації, як держава нелегально забере якийсь маєток, як іншої держави або територію, можна ті гроші, які вони мають за кордоном, відрахувати. Але тут є політична воля важна. Бо, знаєте, хоч є методи, всі юристи сьогодні обговорили всякі методи, як це можна зробити, реальність є та,
що ні один банк, ніхто не виплатить тих грошей, хіба не буде спільної думки всіх країн світу, які мають ті кошти. Америка має кошти на рахунках, Канада має, Англія, і в Європі, Бельгія має багато. І треба, щоб ті всі країни разом згодилися, щоб ми втоїли, що Росія провинилася, і треба ті кошти забрати на користь України. Але це візьме час. Це, я думаю, ідеально це, якби вони вирішили політично, що це можна робити, то може воно в тому році зробилося. Але я думаю, що це трошки довше від мене. А яке головне питання чи проблема, яка насторожує всі країни світу зголоситися на це політичне рішення? Це острах того, що упаде довіра до банків і потім з ними ніхто не буде співпрацювати, мовляв, ось заморожені активи Російської Федерації передали Україні, або зна, що вони зроблять із активами інших країн. Чи в чому найглибша проблема? Найглибша проблема, що це треба робити взаємно всі країни разом. Як, скажімо, Америка дасть, а ніхто інший не дасть, тоді ті кошти Росія не буде мати американських коштів, а буде використовувати ті, які в Європі є. Тому треба, щоб всі країни разом згодилися, що це є, може, G7 або на якомусь міжнародному рівні це буде рішення зроблене, тоді ті кошти можуть передати разом всіх Україні разом в той сам час. Пані Ярославе, і наостанок хотілося б у вас дізнатися ось про що. Однією з панелів в українському домі в Давосі була панель «Жінки на війні». Розкажіть, будь ласка, детальніше про неї. Хто приймав участь, про що говорили, хто був зі сторони України, можливо, хто був зі сторони гостей? Знаєте, з сторони України були 4 жінки, які були воїнами. В полоні були поранені. Одна старша жінка втратила сина, і чоловік був калікою. Одна лікарка була медиком і займається медичною допомогою на фронті. А інша також була фізично допомагала ветеранам. Тому тут є ціла дуже зворушливі коментарі тих жінок, бо їм дали можливість висловити, що вони побачили, як вони побачили, і як вони той час вижили, це ж дуже в всяких умовах вони жили. І потім була ще представниця фонду Тимертея з Канади, Кристина Валер, яка говорила, як їх з їхньої сторони вони можуть допомагати українцям, спеціально жінкам українським, які перейшли такі гори. Зрозуміло. Пані Ярослава, ми щиро дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, за вашу роботу, за організацію Українського дому в Давосі у цей дуже непростий час. Дякуємо вам. Спасибі. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Ярослава Джонсон, співзасновниця Українського дому, президентка та головна виконавча директорка інвестиційного фонду Western Nice Enterprise Fund.